Добрий день, слава Україні, смерть ворогам. Ми вітаємо вас. Продовжимо чергування на своєму інформаційному посту. Днями буквально наша знімальна група була у багатьох визволених, як нещодавно, так і перед цим, містах України. Багато їздили. Все це буде відображено і частково вже показано у проєкті «Палітра війни». Раджу всім дивитись, тому що те, що ми мусимо це побачити і всі відчути, що таке війна не лише у Дніпрі, хоча, безумовно, ми і тут її відчуваємо. Також поговоримо про те, що відбувається у нашому місті, особливо порівнюючи з іншими містами. І взагалі поговоримо і про наші творчі плани, і про реалії життя із виконавчою директоркою телеканалу «Д1» Іриною Зайцевою. Радий бачити вас, Ірино Георгіївно. Ну, давайте для початку нашу географію. Де наші знімальні групи, в тому числі ви, були цими днями, що побачили? І одразу я вас запитаю, знаєте про що? А що вразило найбільше? Ну, зрозуміло, чого ви там надивились, от такого негативного. Але і що було таке, що, от знаєте, ну, навіть в цій ситуації сподобалось? Ну, те, чим ми вражаємо, а нам є чим вражати. Доброго дня, Владе, доброго дня, наші любі телеглядачі, наші підписники. Дякуємо, що ви підписуєтесь в соціальних мережах. Нам це дуже зараз допомагає, бо продовжуються атаки, DDoS-атаки на телеканал Д1, будто ферми місцевого розливу, як то кажуть. Що сподобалось? Люди. Наші українські люди. Вираз обличчя, очі, те, як себе поводять, як розмовляють, що кажуть. От розумієте, ти стоїш на розвалинах у Куп'янській, зараз кажеш прямо у прямому ефірі, з лав'юху виходиш до ефіру, тут ви приймаєте цей наш сигнал. Ти кажеш, от тут зараз вибух, ти його чуєш, воно не так чутно. Ну, там прилетіло якраз, коли записували. Воно не так чутно в кадрі, трішечки ж ми це глушимо самі, щоб не лякати наших телеглядачів. От ти кажеш, о, зараз прилетіло, ти розумієш, ти бачиш цей вже дим, бо він поряд. І тут поруч проїжджає авто з хлопцями, які висуваються і прямо попадають до кадру і кажуть «Слава Україні!». І от підйом, розумієш, я розвертаюся, і єдине, що ти можеш відповідати у цей час, це казати героям слава. Це не сплановано, це просто сьогодення, люди. Тому, по-перше, дивують наші люди, яким після декількох місяців окупації, а це майже півроку під окупацією, це страшне, але вони продовжуються залишатися людьми. Вони розповідають все, як було, що робив той чи інший, чи то чиновник. Ми були на Херсонщині, там дуже сподобалось нам. Ми були на Рівненщині, там наша знімальна група записувала азовця. Ми були у Києві, ми писали хлопця на позивний пастух, який пройшов 700 кілометрів пішки, збираючи кошти для ЗСУ. Наша знімальна група спустилася до підземки, ну не метро, а майже сталкери. Що, у Рівному якось з підземкою поки що ні? В Києві. А, в Києві. Я про Рівне, я казала, що ми були, ми писали Рівне, ми писали людей. Ну, вони дуже об'єднані. Західна Україна тримається дуже гарно. Як і майже сьогодні я можу сказати по собі, що нема більше західний, чи Східної України. Зараз Україна стала єдиною. Оце сталося так, тому що ми всі об'єдналися. У Києві ми писали приют для тварин, яких збирали з початком війни, особисто в перші місяці, ті, що залишились без догляду своїх хазяїв. Скажу нашим глядачам так, багато залишиться поки що на полцях. Багато. Бо я кажу це завжди, ми не все показуємо, бо все не можна зараз показувати. Кое-що ми з вами можемо розповісти. Ну, по-перше, що б я хотіла ще раз підтвердити, це
злагодженість і об'єднаність влади і людей. От я до цього якраз хотів задати вам це питання. Дивіться, ті речі, які відбуваються з відновлення наших міст, ну от щойно визволили, там ще заміновані території залишаються, але вже видно, що там тут же, от просто тут же починається процес відновлення, більше того, забезпечення місцевого населення, ну, усім необхідним, тому що вони позбавлені просто всього. Немає ні світла, ні води, ні, ну, елементарного, до чого ми поки що, хоча ми вже у Дніпрі починаємо теж відчувати оце, тому що і енергія, і подача води, ми маємо з цим проблеми. Влад, у нас такий приклад є у Нікополі, у Марганці, у Криворіжжі. Там, де під обстрілами потерпають люди щодня. Там, де є загиблі. Сьогодні, до речі, С-300 вдарили по Нікополю. Там є постраждали. Перше, що дивує, це як влада місцева дуже швидко все встановлює. Угу. Розумієте, от влади, от ми їдемо страшне, ну немає нічого у центрі міст чи сел, да? Все зруйноване. І церкви, і приватні будинки, і інфраструктура, і магазини, і пошта, і, ну, лікарні, школи, все зруйновано. Там немає світла, ви правда кажете, там немає води, там немає тепла, але там місцеві комунальники вийшли і лагодять, засипають чим можна дороги ці ями, бо прямо оці вирви прямо на дорогах, посередині прилетіло, то штовчить ще оце снаряд, декілька сіл ми не могли проїхати, бо там все заміновано, декілька районів у містах невеличких. Теж не можна ще потрапляти, там все заміновано. Але вже там працюють. Там працює ТМНС, там працює поліція, там працює служба безпеки, там працює військові, які розміновують, там працюють комунальники. Оце мене вразило. І сам наперед, щоб я хотіла вам зараз сказати, всі міста, які ми проїжджаємо з початку війни, всі кажуть одне і те ж. Найгірше під окупацією – це з водою. Якось їжа може бути добута, якось там гріють, немає води – це все, розумієте? Питна вода – це по-перше, що повинна бути десь поруч. Пам'ятаєте, ми на початку війни казали про нашого мера, який не спромігся, ми казали тоді, а зараз вже 8 місяців пройшло, вони не спромоглись з міською радою з 18 мільярдами бюджету на рік зробити безкоштовні скважини питної води. Вода якась там на 150 метрів, вона коштує 200 тисяч гривень. Розумієте, вони тільки минулого року витратили 130 мільйонів на свій особистий піар, розповідаючи, яка влада дуже добра. Оці ролі. Так під час війни продовжили витрачувати на це. Продовжують зараз витрачати знов. Слухайте, вони презервативи закуповують по тендерах. Це сором, розумієте? Вони не зробили в нас артезіанських скважин. Вони не знайшли на 20-30 скважин, особисто зараз, коли інфраструктура України потерпає від авіаударів чи ударів з ракетних установок. Зараз ми майже всі потерпаємо від світла, бо відключене йде, і це так. Розрушені усі станції електро, розрушені теплостанції, розрушені водоканали, майже пошкоджені в багатьох містах. І місцева влада, яка не потерпала, ну, слава Богу, що Дніпро поки ще і надалі хай залишається так же, але нічого не зробила. Кудись витрачали ти сотні мільйонів коштів на якусь там штаб оборони, ми розповідали. Ні, якісь вони там закупляли 600 автівок, які ніхто не бачив, розумієте? Але... І потім, вибачте, їх привезли передавати тут, а у Львові садовий сказав, так, вибачте, ми цими автівками...
свідками займалися. А Київський благодійний фонд сказав, так і ми до цього питання долучились. А ні, але ні, все було показано. Це якось наша влада, розумієте? Така наша місцева влада, яка зараз показала оце своє щурінне обличчя. Ну, щури, розумієте? В міськраді щури. Але ми бачили іншу Україну, інші міста. Якщо наші не спромоглися зробити ні одного бомбосховища, я вже не кажу про метро. Там бажаючий знайшовся, начебто, але там цікава це і дивна інше, історія. Да. Це інше, це да. Це поговоримо часом, наступного да. разу. Да. Бомбосховища не зробили. Ні в школах, ні в дитсадочках, ні. Люди самі спромоглися в своїх будівлях якось перелаштовувати підвали. Ну, це що? 8 місяців війни. Міська влада не має до цього стосунку. Розумієте, це ж безкоштовно. Це ж не ходити і збирати заприпарковане авто з переселенців. Вони ж копійчину вигризають з людини. Людини привезли піска до хати, маленьку кучку. Через 5 хвилин з'являється якийсь бігунок-інспектор і вже виписує штраф. Розумієте, штраф виписує. Рядом розруха, дорога повністю в вирвах у цих, він виписує людині штраф за привезений пісок для якийсь там, ну, там якась маленька кучка. Це ж це збирають вони зі всього. А от людям безкоштовно не дали за 8 місяців нічого. Нічого. Ну, а про воду я не можу. Це я бачила особисто, як стоїть верениця людей до питної води, до оцих зроблених, безкоштовних оцих скважин. І люди набирають безкоштовну воду. Оце влада так, оце влада допомагає. Вони роздають їжу, вони роздають одяг, вони роздають медикаменти, вони допомагають всім, чим можуть. Оце влада. І, наскільки я знаю, збираються матеріали щодо виплати компенсації тим, хто постраждав. Ну, людей там так, дякую. Да. А от житло можна відновити і якось збитки компенсувати. До речі, є така програма. Вона не так швидко працює, але є програма така уряду, що все майно, яке постраждалось під час війни, воно буде компенсуватись чи відновлюватись. Я бачила особисто, як людям допомагають. Отут ще йдуть, от тільки звільнили тиждень село, а вже людям налаштовують життя міські чиновники. Криші відновлюють. От у нас, наприклад, в районі проспекту Металургів, там, де була порушена декілька будинків, де загибла ціла родина. Угу. Будинки стоять зараз натягнуті клійонкою, розумієте? Клійонкою самі люди натягли. Наша міська рада збирається, виділяє 500 тисяч гривень. Ну що це, 15 тисяч доларів. Там одна криша буде коштувати більше, а це без урахування центру. Де зруйновані у центрі будинки, де ринок впала, так? Там люди не отримали допомоги від міської влади, де у нас в Дніпрі, де зруйновані будинки. І вони виділяють 500 тисяч гривень. А нам телефонує людина і каже, що в нього не було нікого з влади. Вони не порахували, не зробили акт пошкоджень, не встановили, скільки треба компенсувати. Оце, знаєте, оце філатовська, вся свора, от вона у всьому така. Ми бачили інших. І я маю надію, що після війни Дніпро, він має отримати іншу владу. От я особисто бачила спілкування інше з чиновниками, де люди спілкуються як друзі, де вони звертаються до чиновника, якого вони бачать не перший раз, і розмовляють з ним. Оце, знаєш, я вчора спілкувалася, і зараз кажуть, а от це ми вчора там не то, ви зробили там. Це видно, що люди спілкуються, розумієш? Оце влада. Я нещодавно наткнувся на фразу Філатова, де він говорить, звертаючись до Шмигаля, до речі. Ми, мери, люди, які ходимо по землі,
Ми кожен день общаємося зі своїми жителями. От у мене питання до жителів міста. Хто з вас коли востаннє спілкувався? Хто бачив Філатова взагалі? От не з екрану телевізора, де він любить виступати, а не кажучи вже про те, що вирішити з ним якесь питання, задати щось. Це марна праця займати ефір розмовами про Філатова. Це марна праця, це все треба буде вичищити, та й все. Те, що ми бачили, я маю надію, що Дніпро буде іншим після війни.